З початку війни і до березня 2024 року фінансовий моніторинг заблокував платежів на колосальну суму 176 мільярдів гривень. Очевидно, що проблема блокування рахунків масова, і з нею стикається зараз майже кожен другий. У ролику розповім, коли фінмоніторинг може заблокувати кошти, яких лімітів варто дотримуватися, що казати банку у випадку блокування, як законно отримувати оплати в криптовалюті та багато інших речей, тому додивляйтесь до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на відео. Найчастіше питання, яке можна зустріти про фінансовий моніторинг, наступне. Яке взагалі право банк має питати мене про походження моїх особистих коштів? І це дійсно хороше питання, якби не одне але. У нас є закон, який має дуже серйозну назву про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. І незважаючи на цю епічну назву, закон насправді у великій мірі спрямований просто на те, щоб перевірити, чи заплатили ви податки зі своїх доходів. У пункті 2 статті 8 закону про фінмоніторинг передбачено, що суб'єкт фінансового моніторингу зобов'язаний забезпечити моніторинг фінансових операцій клієнта, включаючи в разі необхідності перевірку інформації про походження джерел цих коштів, пов'язаних із фінансовою операцією. Тобто фактично будь-який платіж, який ви робите, банк має право перевірити та з'ясувати, звідки взялися гроші на цей платіж, просити джерело доходу, наприклад, вияснити вид вашої діяльності та попросити показати податкову декларацію. І дійсно, чесно кажучи, банки б дуже не хотіли цього робити, адже їм важливо зберегти клієнтів та комісію, яку вони заробляють, але тут теж, як завжди, є одне але, яке передбачено у статті 32 закону про фінмоніторинг. Якщо банки цього не будуть робити, їх можуть або позбавити ліцензії, або застосовувати штрафні санкції за кожне порушення від 200 тисяч гривень. Тому очевидно, що банк обере варіант зберегти ліцензію чи не платити штраф, ніж зберегти якогось конкретного клієнта, що не має походження коштів. Ходить такий слух в мережі інтернет, що коли не перевищувати суму переказів понад 400 тисяч гривень, то ніхто нікого перевіряти по фінмоніторингу не буде, і це неправда. Дійсно, в законі є стаття 20, яка говорить, що операції понад 400 тисяч гривень є пороговими і підлягають обов'язковій перевірці. Але в законі також є і статті 11, 14, 18, які говорять, що належна перевірка клієнта може проводитися і в разі перевищення обороту 30 тисяч гривень і більше. І тут насправді захована певна хитрість, яку не всі розуміють. Справа в тому, що в будь-якому випадку процедура фінмоніторингу залежить від того, наскільки банк вам довіряє. І давайте розберемо це на прикладах. Клієнт номер 1 вже 5 років користується банком, неодноразово давав йому свої податкові декларації, де видно, що заробляє понад 5 мільйонів гривень в рік. Звичайно, в цього клієнта, навіть якщо буде переказ 1 мільйон гривень, банк може і не перевіряти цей переказ. А візьмемо інший приклад. Клієнт номер 2. Щойно відкрив рахунок, де в анкеті вказав, що він безробітний студент, якому 20 років. І тут цей клієнт отримує 60 чи 50 тисяч гривень на рахунок. І, звичайно, в такому випадку банк буде перевіряти походження коштів для цієї людини, яка отримала 60 тисяч. А та, яка отримала мільйон, провірки не буде. Тому, якщо ваш друг каже, типу, я користуюсь банком, скидаю по 300 тисяч гривень в місяць і не маю проблем, далеко не означає, що якщо ви відкриєте рахунок в цьому ж банку, будете мати ті самі правила, адже кредит довіри в банку до кожного клієнта індивідуальний. Але все ж таки в мене для вас є певна конкретна та практична рекомендація, при перевищенні яких сум вас можуть перевіряти, а при перевищенні яких рухати не будуть. Якщо у вас оборот по новій пошті перевищить 25 тисяч гривень в місяць і за рік, це буде понад 300 тисяч, вас будуть питати походження коштів. Якщо оборот по будь-якому банку перевищить 30 тисяч гривень в місяць, банк теж має право питати походження коштів. Нагадаю, що також Нацбанк встановив автоматичний ліміт 150 тисяч гривень на вихідні перекази з карти на карту, який запрацює з 1 жовтня. По своїй практиці бачу, що якщо ви перевищили ліміт обороту у 300 тисяч гривень по банку, то тут вже буде більш детальніший контроль до ваших коштів. Більш прискіпливіше будуть переглядати документи про їх походження. Якщо ви перетнете 400 тисяч гривень і раніше у вас фінмоніторингу не було, то тоді він точно запрацює, оскільки це обов'язкова сума фінансового моніторингу. І якщо оборот по новій пошті у вас за рік перевищить 2 мільйони гривень, ваш бізнес теж детально будуть перевіряти, первинні документи, податки і тому подібні речі. До речі, хочу нагадати, що вже 16 вересня стартує мій великий курс по тому, як проходити фінансовий моніторинг банків, ну або як не попадати під цей фінансовий моніторинг. На курсі залишилось буквально пару місць, поспішіть забронювати місце для себе за посиланням в описі до цього відео, ну і там же ж можете детально прочитати програму цього курсу. В
контексті фінмоніторингу цікавим питанням є, а як отримувати доходи у криптовалюті, враховуючи, що банки питають походження коштів, а в Україні криптовалюта не дозволена. Справа в тому, що всі криптобіржі, де ви зберігаєте кошти, зареєстровані за кордоном, де ця криптовалюта легалізована. І відповідь на питання, як законно сплатити податок з криптовалюти в Україні, захована в тому, що ви маєте зберігати криптовалюту саме за кордоном, де це дозволено, а в Україну заводити тільки чистий дохід з криптовалюти у фіатних коштах, а не у самій криптовалюті. Податковою є роз'яснення, що ФОП на спрощеній системі оподаткування має повне право отримувати прибуток на іноземний банк, а вже з нього пересилати цей прибуток на український рахунок ФОП і заплатити податок. І в контексті цього є цікава зв'язка, коли ви маєте певні гроші на криптобіржі, наприклад, на Binance. До Binance прив'язуєте іноземний банк чи інший фінансовий сервіс, наприклад, дуже зручно це можна зробити із Zen.com, і отримуєте на нього виплату. А далі вже із Zen.com робите оплату на свій ФОП. Binance дуже легко синхронізується із Zen.com, мобільному додатку достатньо просто отримати підтвердження і все одразу налаштовано. Крім того, Binance досить легко після синхронізації із Zen.com дозволяє отримати виплату на свій рахунок або назад поповнити Binance, і зарахування коштів займає буквально лічені секунди. І вже далі із Zen.com ви собі спокійно по реквізитах ФОП отримуєте валютні кошти на рахунок ФОП, з яких можете легко заплатити податок згідно офіційного роз'яснення податкової. Звичайно, в ідеалі отримати саме персональну індивідуальну податкову консультацію на ім'я свого ФОП, щоб все взагалі було ідеально і ідеально працювало, і ви вже будете мати таким чином офіційне підтвердження своїм діям. Завантажити мобільний застосунок Zen.com, щоб спокійно розпоряджатися грошима та бізнес-фінансами, і в тому числі криптовалютою, переходьте за лінком в описі до цього ролика. Якщо все ж таки сталося так, що вас заблокував банк, існує єдине вірне рішення – готувати офіційний лист банку, у якому розповісти про свої доходи та свою діяльність. Я рекомендую робити у такому листі декілька розділів. Розділ перший – розкажіть, чим займаєтесь, від чого отримуєте дохід, ну і, звичайно, ця діяльність має бути не заборонена законом. Розділ другий – ви тут маєте показати, на основі якого документу у вас сформувався дохід. Декларація ФОП, довідка про нарахування зарплати, подарували батьки або будь-який інший законний документ. У розділі 3 варто описати свої платежі по банку та пояснити, за що ви отримували кошти і за що платили. У розділі 4 дуже важливо вказати особисте запевнення, що ви знайомі з правилами банку та зобов'язуєтесь їх дотримувати. У розділі 5 долучаємо всі документи, які описували у цьому листі. Закцентую увагу, що абсолютно контрпродуктивно буде вести переписку з чат-підтримкою банку і намагатися довести, що вони у вас не мають права нічого питати. Після цього вас просто-напросто заблокують в цьому банку. Якщо по якійсь причині склалося так, що ви не змогли пройти фінансовий моніторинг, важливо розуміти, а що далі буде із цією інформацією. Банк проводить фінансовий моніторинг виключно своїми внутрішніми силами. Якщо клієнт надав пояснення коштів, інформація далі абсолютно ніде не йде. Якщо клієнт не надав походження коштів, банк розриває відносини з таким клієнтом і після цього зобов'язаний передати інформацію службі фінансового моніторингу України. Ця служба, в свою чергу, може звернутися вже в будь-який правоохоронний орган, в тому числі дані можуть перейти в податкову чи БЕП, щоб перевірити сплату податків. Як показує реальна практика, Нацбанк досить часто отримує інформацію від фінмоніторингу та вже потім звертається в податкову з проханням перевірити, чи сплачені податки. І податкова на основі таких листів дійсно робить максимальні зусилля, щоб стягнути цей податок. Проте також є офіційна статистика фінмоніторингу, згідно якої видно, що банки повідомляють щорічно про мільйони заблокованих операцій та рахунків, а служба фінансового моніторингу передає в правоохоронні органи лише декілька сотень таких даних про такі незаконні перекази. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, цей ролик для вас буде корисним, актуальним. Побачимось в наступному відео.